8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 9 обстрілів за минулу добу зафіксовано на Донбасі. По оборонцях Пісків і Луганського ворог бив зі стрілецької зброї, а захисників Кримського накривав вогнем з автоматичних станкових гранатометів. Бойових втрат серед наших військовослужбовців немає. Про всі порушення українська сторона повідомила представників ОБСЄ. Йдуть провокації, зрозуміло, ну, то йде вогонь, то нема тишини повної, неосяжної. От. Найбільше це вночі літають, ну, пташки от, в небі, от, такі ворожі пташки, от, які кидають подаруночки. Ці подаруночки не дуже приємно прилітають. От, тобто, це стараємося хлопців не, ну, не висовувати, щоб не прилетіло. А що кидають? Воги. Воги, да, 17-25. Масштабна пожежа спалахнула в центрі Одеси. Загорілася будівля, в якій містилися ресторани, готель. Зайнялася тераса. Полум'я швидко охопило верхні поверхи і перекинувся на сусідні будинки. На місце прибуло 5 пожежних машин. У 2 працівників ресторану рятувальники виявили незначне отруєння димом. Їх евакуювали. За даними ДСНС, вогонь охопив майже сотню квадратних метрів. Причини пожежі іще з'ясовують. На трасі Луцьк-Львів обвалився міст через річку Західний Буг. Це сталося поблизу села Гайок на Львівщині. Потерпілих немає, однак траса національного значення перекрита. Для водіїв склали схеми об'їзду. У соцмережах ще раніше люди скаржилися на аварійний стан цієї переправи. Що спричинило руйнування мосту, з'ясовуватиме спеціальна комісія. Учні однієї з буковинських гімназій не можуть відвідувати уроки фізкультури. В закладі немає спортзалу. До слова, саме там, у селі Клішківці, навчався перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк. Докладніше наші кореспонденти. Найбільша мрія учнів та вчителів гімназії у Клішківцях – мати спортзал. Коли навчальний заклад будували у 1952 році, його чомусь узагалі не передбачили. Нині погода дозволяє займатися на вулиці, на старому майданчику. Проте, коли дощ чи сніг, діти змушені зсувати парти і виконувати фізичні вправи посеред стільців та столів. Нам потрібен спортзал, бо зимою плохо ходити на двір, а в класі мало місця. Треба побігати десь. На спортзал у Клішківцях чекають вже кілька поколінь учнів. Віталій закінчив гімназію 20 років тому, а нині тут навчається його донька. Як і мені тоді хотілося, так і моїй дитині, і доньки теж зазвичай. І зараз вона би хотіла займатися у спортзалі. Ми готові допомагати фізично, матеріально і коштами, щоб він був. Чи не найважче вчителям фізкультури? Вони змушені підлаштовуватися не під навчальний план, а під примхи погоди. Викручуються із ситуації, як можуть. У дверях класів встановили турніки для підтягувань, а взимку більшу увагу приділяють шахам і шашкам. Деколи це нагадує, знаєте, післявоєнний або довоєнний час, коли діти гралися або у футбол, або, скажімо так, ганяли м'яч по полю, да, але то було зовсім інший час. Ми живемо у 21 столітті, діти мають бути в комфорті, діти, батьки приводять дітей до школи, так, і хочуть, щоб школа якби давала то навчання і той комфорт, який має бути. Директор гімназії каже, вирішувати проблему взялися лише 5 років тому. Ціна питання – 13 мільйонів гривень. Поки вдалося тільки виготовити проєктно-кошторисну документацію. Освітяни неодноразово просили чиновників виділити гроші. Писали до облдержадміністрації, Кабінету міністрів і навіть президента. Відповіді в листах які? Співпрацювати з місцевою владою, шукати кошти співфінансування місцевого бюджету, можливо податися на програму «Спроможні школа», ну, «Велике будівництво», тобто в такому плані. Місцеві чиновники пообіцяли допомогти, щоправда всю суму бюджет громади потягнути не може. Ми як з місцевого бюджету долучаємося таким принципом, що ми готові в будь-якому разі 10% співфінансувати даний об'єкт, щоб діти мали гарно і прекрасно займатися в даному спортзалі. Та далі обіцянок справа поки не зрушила. Марія Кагал, Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область. На ковід в Україні попередньої доби захворіли 3 тисячі людей. Вилікувалося вдвічі більше. 1500 недужих ушпиталили. Померли 154 пацієнти. Найвищі показники на Дніпропетровщині, Черкащині, Сумщині, Донеччині та Харківщині. За добу проти коронавірусу вакцинували 177 людей. Загалом від початку кампанії щепилися вже понад 755 тисяч українців.
Через спалах COVID-19 у Грузії зупинили роботу муніципального транспорту і оголосили вихідні до 12 травня. Пересування між міськими маршрутами не заборонено. Також в країні діє комендантська година від 9 вечора до 5 ранку. Робота торговельних центрів обмежена. За порушення карантинних правил загрожує штраф майже 500 євро. Індійський штам коронавірусу дістався Польщі. Інфекцію виявили у дипломата, який через погіршення епідситуації в Індії разом із родиною евакуювався з країни. Він уже тиждень перебуває в одній з варшавських лікарень. Як зазначили в ООЗ, агресивний індійський штам може становити загрозу навіть для тих, хто перехворів або щепився. В Індії щодня фіксують рекордну кількість смертей від ковіду. У лікарнях катастрофічно бракує ліжок, кисню. Під шпиталі переобладнують навіть вагони потягів. І вплинути на ситуацію не в змозі ані вакцинація, ані допомога з усього світу. В аеропорту Нью-Делі один за одним розвантажують літаки з різних країн світу. На борту цінний вантаж, апарати штучної вентиляції легень, кисневі концентратори і медикаменти. Допомогу Індії вже надіслали Німеччина, Франція, Сполучені Штати, Бельгія, Сінгапур, Узбекистан та ще понад 40 держав. Це найбільший пакет допомоги, який Франція надала іншій країні за весь час пандемії коронавірусу. Тут обладнання, що допоможе забезпечити автономне функціонування індійських лікарень. Кожен із таких концентраторів зможе забезпечувати киснем 250 ліжок протягом 12 років. Ситуація в Індії залишається критичною. Щодоби в країні реєструють майже 400 тисяч нових випадків зараження. І щодоби хвороба забирає життя більше, ніж 3 тисяч людей. Лікарні переповнені, кисню не вистачає. Кисню немає. Я попросив мати лягти на живіт. Можливо, так їй стане трохи легше. У неї сатурація 70. Тільки в цій лікарні Нью-Делі через нестачу кисню напередодні померли 8 людей. Нову партію до клініки доправили запізно. Ми благали привезти кисень, знайти його, де тільки можна. Ми використали все і десь 40-45 хвилин були без кисню. На жаль, ми не змогли врятувати життя 8 людей. А в лікарні міста Чамрайнагар кисню не було 2 години. За цей час померли 24 пацієнти. Нам зателефонували вночі і сказали, що наш родич не отримує кисню. Він 2 місяці тому одружився. Хто тепер піклуватиметься про його родину? Під тимчасові лікарні облаштовують потяги. В одному вагоні планують розміщувати 16 пацієнтів. Ми переобладнали під ізолятори 11 вагонів. Окремий вагон буде для медперсоналу. В кожному по 2 балони кисню й охолоджувач повітря. Паралельно в країні триває масова вакцинація населення. Імунізують 2 препаратами – Covaxin та Covishield. І попри те, що Індія є одним із найбільших виробників вакцин у світі, наявних доз все одно не вистачає. Тетяна Лугунова, телеканал «Інтер». Європейська комісія рекомендувала країнам ЄС дозволити в'їзд іноземцям, які мають щеплення проти коронавірусу. Подорожувальники повинні отримати всі необхідні дози вакцин, сертифікованих європейським регулятором. Натомість рішення про порядок перетину державного кордону кожна країна-члена ЄС ухвалюватиме окремо. Єврокомісія надає лише рекомендації. Через пандемію у Німеччині знову скасували Октоберфест. Провести фестиваль із дотриманням карантинних обмежень, зокрема в захисних масках і зі збереженням соціальної дистанції, нереально, заявили місцеві чиновники. Октоберфест – одне з найбільших народних гулянь у світі, що триває 2 тижні у Мюнхені. Захід щороку відвідують понад 6 мільйонів людей. Торік його теж скасували. Звичайно, я вкрай розчарований, навіть попри те, що, можливо, цього я й очікував. Іноді здається, що фестиваль просто помирає. Особисто я всі свої надії покладаю на 2022 рік. Сподіваюся, до цього часу ми вже зможемо знову повноцінно функціонувати. І поки що це все. Більше новин буде у випуску о 9:00, тоді й побачимося. До зустрічі.